Культовий пам'ятник посмішці стоїть у культовому місці Львова – вулиці Вірменській. А зараз роботи цього майстра можна споглядати ще й у іншому культовому місці. Тривимірне почуття гумору від Олега Дергачова виставляється цього разу у галереї Гері Боумена. Гумор і не лише тривимірний, а й традиційний для карикатури плоский. А подекуди і дуже плоский, у доброму і смішному розумінні цього слова. Чого, наприклад, вартий сам портрет умивальника чи яєчний дощ? Гумор – це дуже притаманна річ для Олега Дергачова. І це не може не радувати, адже мистецтво, маючи гумор, не потребує ніяких нудних концепцій, хіба лише деколи маленьке уточнення через назву. Цей уродженець Росії впродовж довгого часу мешканець Львова, а тепер і Канади, вдало відображає риси культур, до яких був дотичний. Як бачимо, Олег Дергачов вільно почуває себе і у творенні скульптур, і у живопису. Окрім того, тут на виставці представлені зображення його робіт у іншому форматі – від поштівок до книжок. Вони теж говорять про багатовибірність художника. Що ж, прийдіть в галерею Гері Боумена і долучіться до високого мистецтва та й просто посмійтесь.